Після трагедії в Княжичах, коли у перестрілці загинули 5 правоохоронців, почастішали розмови про необхідність відставки міністра внутрішніх справ. Мовляв, за таку халатність та відсутність елементарної комунікації між різними структурами Арсен Аваков має нести персональну відповідальність та піти з посади. Втім, керівництво МВС не поспішає посипати голову попелом, а поки Генпрокуратура розслідує ступінь вини керівництва поліції. Якщо дійсно буде доведена вина і міністра, і найвищих посадових осіб, то зрозуміло, що вони повинні йти відставку. Але знову ж таки тут виникає питання політичне, тому що міністр – це не чиновник, це більше політичний гравець. Особливо те, що він один з найпотужніших гравців партії «Народний фронт». Тобто він в трійці найсильніших цієї партії, і на ньому дуже багато зав'язано і медійних історій, і політичних впливів, і різних формувань, тому він просто так теж здаватись не буде. Перестрілка в Княжичах між правоохоронцями, в якій досі лишається безліч знаків питання, це далеко не перший провал міністра Авакова. Судячи з усього, він дуже боляче вдарив по репутації керівництва МВС. Цікаво, що невдовзі після трагічного інциденту правоохоронці ніби раптово знайшли квартиру зі скарбами екс-прем'єра-втікача Миколи Азарова. Експерти впевнені, що це не просто збіг обставин, а звичайна технологія. Головна мета – приглушити медійний шум та ажіотаж довкола подій у Княжичах. Аваков дуже вміло зараз ховається від цього питання. Тобто він коментує інші питання, він пише про це в Фейсбуці, може з'являтися на пресі, але в той же час від цього питання він втікає. Воно для нього сьогодні токсичне, воно його може знищити. Та навіть якщо не торкатись теми Княжичів, в Арсена Авакова і так безліч недопрацювань. Міністру закидають провал переатестації колишніх працівників міліції та відкат реформ МВС. Час від часу громадські активісти та журналісти публікують докази, що колишні беркутівці досі успішно служать в лавах поліції замість того, щоб сидіти на лаві підсудних. В справі резонансного вбивства журналіста Павла Шеремета досі глухо, і сподівань, що вбивць таки знайдуть дедалі менше. Крім того, в пасив Авакова можна додати скандал довкола закупівлі рюкзаків для армії чи пристрасть міністра внутрішніх справ щедро дарувати нагородну вогнепальну зброю. Втім, не варто забувати, хто такий містер Аваков. Поряд з Арсенієм Яценюком та Олександром Турчиновим нинішній глава МВС не менш сильна і впливова політична фігура. Відтак фракція «Народний фронт» навряд чи погодиться на відставку свого лідера. Без «Народного фронту» коаліції бути не може, а збереження посади за Аваковим є для них системоутворювальним питанням. Тому можна говорити лише про його особисте рішення, як він захоче. А говорити про те, що за його відставку проголосують, я для цього перспектив не бачу. Ймовірність, що Аваков вирішить залишити посаду за власним бажанням, відверто низька. Політичної волі відправити Авакова у відставку теж немає. Тому, за словами експертів, в княжицьких подіях абсолютно не виключена поява своєрідного цапа від Бувайла, стрілочника, на якого можна повісити всю відповідальність за трагедію. Але не варто забувати про ще один важливий фактор. Доля міністра також залежить і від градусу невдоволення серед українців, які або знову пробачать йому черговий провал, або ж суспільна напруга таки зможе похитнути крісло головного правоохоронця держави.